Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Яна Симонюк, і сьогодні ми спілкуємось з Юлією Мархель, лідеркою громадської організації «Let's do it, Ukraine». Юлія, вітаю! Привіт! Нарешті нам вдалося поспілкуватись. Знаю, що і «Let's do it, Ukraine», і ти, зокрема, ведете дуже активну і насичену волонтерську діяльність. Розкажу трішки нашим глядачам про те, що «Let's do it, Ukraine» – це, в першу чергу, екологічний рух, так? Але зараз, наскільки я знаю, ви трішки переформатували свою діяльність через війну. Розкажи, чим займається рух зараз? Насправді, ми стараємося зараз міксувати вже, ось, тому що гуманітарні штаби, склади, робота волонтерів гуманітарних, вона налаштувала свою роботу, і ми якось ввійшли в цей механізм 24/7. Є частина лідерів, які продовжують робити активності, тому на День землі в нас було цифрове прибирання, національна акція, ось, онлайн, у нас вже була зустріч з школярами до Дня екологічних знань, тобто ми починаємо таку розкачку, деякі лідери вже роблять прибирання там, де це можливо, да, тобто там, де є безпечно, тому ми потихеньку налаштовуємо повноцінну діяльність «Let's do it, Ukraine», але ж продовжуємо у 18 регіонах робити гуманітарні штаби, оскільки у нас з першої фактично години ми зрозуміли, що буде такий міжнародний гуманітарний проект «Let's do it, Ukraine SOS». Ось зараз співпрацюємо з різними країнами європейськими, виходимо на американські, як кажуть, гуманітарні площини, ось, і далі продовжуємо шукати, кому потрібна допомога, і допомагати їм. Розкажи, будь ласка, трішки більше про волонтерську діяльність «Let's do it». Я так розумію, що у вас у кожному регіоні України є представники, які якимось чином зараз допомагають чи то переселенцям, чи то взагалі регіонам. Яка їх діяльність? Так, насправді діяльність волонтерів, вона дуже обширна, тому що є, як кажуть, дистанційні волонтери, починаючи від інформаційних кампаній, релізи, СММ, тобто все є. Волонтери, наприклад, експерти або професійні, наприклад, фотографи, да? Тому що якщо фотограф не зайнятий зараз роботою, він може поїхати пофотографувати, тому що ти розумієш, що для звітів потрібні класні фото, відео, щоб для того, щоб наші партнери, наші донори далі надсилали це все. І так само відеооператора, тобто є такі професійні волонтери, да? Є волонтери на складах і є волонтери в полях, да? Тобто фактично волонтери, які вже розносять їжу, медикаменти, гігієну, дитяче харчування, корм для тваринок, вони фактично ризикують своїм життям. Так само, як ризикують своїм життям, це водії, наприклад, які фактично забезпечують величезну сітку цілодобову реально по всій території України і за кордоном, для того, щоб ця гуманітарна допомога надходила до нас. У вас, я так, наскільки можу судити, дуже такі потужні зв'язки з закордонними партнерами, організаціями. Розкажи трішки про те, хто вас підтримує і яким чином в інших країнах. На сьогоднішній день, насправді, в Україні ми теж об'єднали багато зусиль, тому що «Let's do it» об'єднався «Співдія» платформою, тому якщо комусь потрібна допомога, ви можете залишати свої заявки на «Співдія», а просто в Google заходите «Співдія» і залишаєте, або якщо ви хочете надати, ви так само можете на «Співдію» робити, тому що це такий загальнонаціональний проект між громадськими організаціями, Міністерством молоді, тобто і спільно з Офісом Президента, з гарячою лінією Президента, а також з молодіжними центрами, тому що де молодіжні центри є, наприклад, зараз я знаходжусь в молодіжному центрі, і тут величезний склад. А якщо брати міжнародні наші партнери, то, звичайно, в першу чергу для «Let's do it» це «Let's do it», тому що «Let's do it» представлений в 196 країнах світу, але, напевне, за останні два місяці найактивнішими були це Естонія, це Італія, це Румунія, Болгарія, Польща, звичайно, безмежна дяка, реально, і Латвія, Литва, тобто потихеньку кожна країна, якщо налаштовується, вони надсилають що-небудь. Іноді бувають зараз в Голландії фура прийшла, теж Чехія, тобто потихеньку, по потужностям, в залежності від того, як працюють. Звичайно, інші організації також підтримують, тому якби ми в цілому даємо клич, да, про допомогу, а там уже хто зорганізовується, ті допомагають. Переважно працюємо на 99% це з цивільними громадянами.
громадянами. І зараз дійсно хочеться просто звернутися до всіх друзів. Гуманітарки її немає. Ми просто, якщо в перші дні там це були фури, то зараз один бусик на тиждень нам присилають на всю Україну. Тому потрібно бути дійсно людьми. І якщо вам дійсно сьогодні не треба та консерва, хлібина або каша, і у вас це є, поділіться краще з тим, кого дійсно немає. Тому що досі зараз міграція просто переселенців неймовірна, досі йдуться величезні бої, багато ранених. Якщо ви можете допомагати у таких штабах, не тільки в Лицдуєті, в усіх організаціях, які займаються гуманітарною допомогою, чимось допомогти, прийти посортувати, як ви бачите, зараз волонтери допомагають, хтось там логісти чекають, хтось просто обмаже бутерброди для волонтерів. Да? Тобто, люба допомога, вона потрібна, і плюс, звичайно, це відповідальність кожного громадянина, щоб не набирати гуманітарку, бо це ж нам прислали. Ні, її немає фактично. Нам не вистачить на наших 40 мільйонів людей гуманітарної допомоги. Та? Тому якби тут дуже важливо це коректність, напевне, і відповідальність кожного громадянина. Розкажи, будь ласка, трішки більше про те, як у регіонах можуть допомогти місцеві жителі. От, зокрема, нас цікавить Кропивницький і Кіровоградська область. Тим паче, що ти сама наша землячка з Кропивницького. Розкажи, куди звертатись тут тим волонтерам? Да. Угу. Насправді, якщо ви хочете стати волонтером, ви можете приєднатися до Let's Do It Ukraine в Кропивницьку. Ми в Кіровоградській області активні, у нас дві найактивніші команди – це Бобринець і Кропивницький. Ось тому на сайті letsdoitukraine.org в контактах ви можете зв'язуватися з координатором. На місці знаю точно, що співпрацюємо з управлінням молоді та спорту обласної державної адміністрації. Тож, і плюс, звичайно, це багато організацій, які роблять, знаю, що наша Маша Мельник зараз досі в Кропивницькому, волонтери десь на штабі. Тому кожен штаб, він унікальний і в будь-якому випадку потребує саме вашої допомоги. Навіть якщо це 5-10 хвилин, або поїхати комусь, бабусю якусь передати їй там їжу, або просто допомогти. Тобто, люба допомога, вона знадобиться. І дуже цікавить те, як рух інформує про події в Україні за кордоном. Я так розумію, що ви долучаєте своїх колег в цих країнах, які ти вже озвучила, і, можливо, проводите якісь там інформаційні заходи. Насправді так. По-перше, у нас є, особливо на Італії, у нас був цілий медіа-центр для того, щоб італійські ЗМІ отримували коректну інформацію. Зараз співпрацюємо, надсилаємо різним журналістам в різних медіа, долучаємо своїх журналістів, які постійно нас підтримували в екологічних, звичайно, програмах, але ті, які мають доступ до CNN, BBC і інших інформаційних новосних каналів. Це розсилки, звичайно, і в цілому ми публікуємо крайні новини завжди на сайті, такі актуальні, якщо це про гуманітарну допомогу. І якщо щось стається в Україні, звичайно, інформуємо повсюди через амбасадорів, через зірок, через блогерів, тому що якщо щось стається, ми зразу кидаємо там 5-10 хвилин, і інформація йде просто в мільйонні маси, для того, щоб люди, громадяни були в безпеці, щоб вони зберегли своє життя, і ми перемогли. І наостанок, скажи, будь ласка, можливо, є якісь потреби конкретні, які волонтери або ті, хто хочуть вам допомогти, можуть приносити у ваші штаби? Так, насправді і за переселенців в будь-якому випадку завжди потрібні. Це постільна білизна, подушки, все, що треба для того, щоб людина, яка прийшла до вас отак, як стояла, так і вийшла. Тобто, одяг зараз не актуальний, але в цілому зараз погода змінюється. І, в принципі, якщо є одяг, ви його не несіть, ви його якби зберіть, але питайте у штабів, коли потрібно. Да? Плюс це може знадобитися, якщо це шелтери, громадські шелтери, це може і посуд знадобитися, це може хтось харчі якісь має свої запаси, знаєте, бо будуть уїжджати, наприклад, за кордон або на Західну Україну. Для того, щоб не пропало, можна завжди відправити, тобто, в шелтери. Це там, де живуть люди, де живуть переселенці, де знаходяться волонтери. Ось, звичайно, це транспорт. Тобто, якщо у вас дві машини в гаражі, ви можете позичити волонтерам. Це теж дуже хороша штука, тому що там, наприклад, ми одну машину віддали волонтерам, другу тероборону. Тобто, от тобі і все. Тобто, і я більше ніж впевнена, що це набагато буде ефективніше, ніж в звичайному житті, поки вона зберігається в гаражі. А в гараж може прилетіти, тому хоча б вона попрацює на благо країни. І все. Тобто, люба ваша допомога, яку ви можете надати, зробити, вона буде абсолютно просто безцінна реально.
Ну, і навіть хоч разово, хоч багаторазово. Так, і навіть те, що я бачу зараз у тебе за спиною, цей прекрасний фон, коли люди, як просто бджілки у вулику, працюють, допомога фізична, так, вона теж необхідна. Да, це не постановочне фото, тобто це дійсно складно, якому зараз волонтери збирають пакуночки, і це буде відправлятися ближче до гарячих зон. Я вам дякую за ту роботу, яку ви робите, дякую за цю інформацію, яку ми сьогодні почули від тебе. Будемо сподіватися, що наступного разу поспілкуємося вже з більш приємних приводів. Дякую, приєднуйтесь. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер». Ми продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на Кіровоградщині і в Україні, зокрема. Залишайтесь з нами.